Якся скоро мінять в шотко. Чекай мало, буде видко. Чорноє ти побіліє, но а доброє спуліє. Давно як в селі казали, ко сухий посановали. Дівка тучнавать жона, красна, файна, то вона. Не повіли се корова, а казали ож здорова. Синю руку молодиця, з молоком кров, файні лиця, ся робити побірує, діти родить, а й газдує, а сухий то був здохляк, що він годен неборак. Ніс у шотко наруби, замінялося гіби, кожний хоче похудати, ганьба більше кіла мати. Хотять бити та гітичка, у моді така молодичка, не їдять і фуртлем постять, а вечерю пса погостять. Скачуть, бігають, худавуть, спласнути, янолем знавуть. Де ту правда? Копу їсть. Тот здоровий кони їсть, хліб не їч, цукор не мож, важить дівка не згівош. І доктора се хвалять, а самі тишком їдять. Цуря колися подерло, рендяшове узвело. Цура воєнні ізділи, бо од ганьби був дуріли. Кіть на гатьох мав із платку, не прийшло би ти у гадку вийти з хижі вать з двора, вусміяла дітвора. Низ пани і паньї гроші заплатять дурні за цурові нагавіці. Б'ються жона молодиці за подертим, се парада, цуровому мовда рада. Ще єдно я здогадав, коби штрімфлю бідував, ні за що було купити, з босом мав ногу ходити. Ганьба се була вчора, низька мовда така хвора, вище кустки прирубавуть на гавіці, такі мавуть, а на босі ноги здівуть, то панчата і вонь млівуть. В зимі хлопці, а й дівки ходять тагі босяки, в баскетболках ноги босі, коли смолі мерзнуть в носі. Ноці ся перевернув світ наш, вчора інший був.